Відбулося чергове засідання робочої групи з питань підзвітності та прозорості органів публічної влади. На цьому тижні, як і на попередньому, ми розглядали ті закупівлі, які оголошувалися, чи проводилися, чи плануються навіть до проведення органами місцевого самоврядування, структурними підрозділами обласної військової адміністрації чи районними військовими адміністраціями. Слід зазначити, що всі закупівлі поділяються в основному на два великих напрямки. Це, по-перше, ті товари, продукти і послуги, які необхідні для діяльності установ, які знаходяться на території громад, чи досить великий об'єм закупівель, пов'язаний з забезпеченням наших збройних сил необхідними речами. І, звичайно, що ми маємо проконтролювати для того, щоб ці кошти використовувалися так само ефективно, адже розуміємо, що від швидкості цієї закупівлі, від її ефективності, від оперативності всіх тих процесів, які відбуваються, залежить забезпечення не просто життєдіяльності тієї чи установи, а ще й забезпечить життя та здоров'я нашим захисникам, і відповідно всі ці закупівлі мають відбуватися максимально швидко, максимально ефективно, з раціональним використанням тих бюджетних коштів, якими оперує громада чи структурний підрозділ обласної військової адміністрації чи районні адміністрації. За останній звітний період громадами обласної військової адміністрації, її структурними підрозділами та районними військовими адміністраціями оголошено понад 800 закупівель. Переважна більшість, а це понад 750 закупівель, це так звані невеликі закупівлі без використання електронної системи. Це саме той напрямок, який забезпечує життєдіяльність тих чи інших установ, які знаходяться на територіях громад. Крім того, одні відкриті торги оголошувалися структурним підрозділом обласної військової адміністрації та 15 відкритих торгів проводилися в громадах. На найближчий період заплановано ще 30 закупівель. Ми, звичайно, що продовжуємо контролювати, перевіряти документи і в разі виявлення якихось розбіжностей чи невідповідності даних, які подані на опрацювання до робочої групи, вживаються відповідні заходи, чи відправляються на доопрацювання, чи до відповідно компетентних органів, які мають дати свій висновок щодо тієї чи іншої закупівлі.